Вже до церкви дзвонять дзвони, кличуть на молитву нас, щоб святе ім'я Господнє славили ми повсякчас. Свято світле людям нині, хай радіє вся земля. Симону Єрусалимі взяв на руки немовля, Діва матінка Марія в храм Ісуса принесла, на руках її Месія, плід любові і добра. Світле стрітення Господнє, радість нам несе в серця. У всі